І панове, починаємо нашу чергову лекцію. І тема цієї лекції буде рівняння Гаусса та Персонна кодація. У теорії кривих ми попередньо довели, що крива повністю визначається своєю кривиною та скрутом. При цьому за кривину та скрут можна взяти довільні диферельні функції, залежні від натурального параметра S. Підставивши ці функції в рівняння з референе, ми завжди можемо проінтегрувати їх і знайти криву з точністю до її розташування в просторі. При цьому параметр S виявиться довжиною дуги кривої. Оскільки поверхня повністю визначається коефіцієнтами першої та другої квадратичних форм, то можна здавалося, що задавши 6 довільних функцій G і J дорівнює G і J і B і J дорівнює B і J і, так, і від 1,2, які залежать від параметрів U1 і U2, і підставивши їх у рівнянні 479, R і J дорівнює гамма і JK, RK плюс B і JN, N і дорівнює мінус B і КЖ, КЙ, РЙ, проінтегрувати їх і прийти до рівняння поверхні. Однак виявляється, що повністю довільними функціями Ж і Й і Б і Й бути ці функції не можуть бути довільними. Так, оскільки для того, щоб рівняння 479 було цілком інтегровано, необхідно та достатньо, що виконувалося рівняння 486, так? І також рівняння 487. Отже, рівняння 486 і 487 ми розглядаємо як диференціальні рівняння, де невідомі є функції G і J і B і J. Будь-який розв'язок цих рівнянь, тобто довільні конкретні функції G, J, B і J, які задовільняють ці рівняння, визначають єдину поверхню в просторі R3 з точністю до її розташування. Можна безпосередньо переконатися в тому, що незалежних рівнянь серед рівнянь 487 є лише два. Для цього необхідно записати ці рівняння для різних значень індексів I, J, K, L, які можуть набувати лише два значення – 1 і 2. Далі переконаємося, що для одних значень цих індексів співвідношення 486-487 зникають, а для інших виявляються однакові. Рівняння 486 так, називається рівнянням Гаусса, а рівняння 487 називається рівнянням Петерсона кодації. Усі питання про існування поверхні із заданими властивості, про згинання поверхні і так далі, зводяться до дослідження сумісності системи рівнянь Гаусса-Петерсона-Кодаці та тих додаткових рівнянь, які визначають ця умовами конкретної задачі. При дослідженні системи диференційних рівнянь у частинах похідних основну роль відіграє теорема Коші-Ковалевська, яку ми сформулюємо, але доводити не будемо, оскільки вона лежить в основі нашого курсу. Теорема Коші-Ковалевської. Нехай дано систему диференційних рівнянь вигляду dyh по dt fh tx і yg dyg по dx і тих, так і від 1 до n hg від 1 до r. У рівнянні 491 y1 і так далі, YR шукані функції від змінних t, x1, xn, а в його правій частині є аналітичні функції в околі значення аргументів t0, x0, i, y0, g, dg, y по dxi. Нехай φ від x1 і так далі, xn, r функції аналітичних в околі точки x1, x0, 1 і так далі, x0n. І таких, що φ h від x0,1 і так далі, x0n дорівнює y0h і частині, значення частини похідних g, df g по dxi 0 дорівнює dy g по dxi 0. Тоді існує єдиний розв'язок системи 491 yh дорівнює yh від t від x1 і так далі, xn, такий, що yh від t0, x1 і так далі, xn дорівнює тотожнього рівня φ від h, x1 і так далі, xn. Функції yh, t, x1 і так далі, xn є також аналітичними в околі значень t0, x0, i.
Під аналітичними функціями окулі точки О ми будемо розуміти таку функцію, яка розкладається в абсолютно збіжний ряд околі точки А. Ми розглянемо декілька випадків. Нехай нам дано деяку поверхню сигма з рисочкою деякими рівняннями. Отже, визначеними є також її коефіцієнти першої та другої квадратичної форми, вже і йоти, б і йоти. Ці коефіцієнти задовольняють рівняння 4,86, а також рівняння 4,87. Чи можна цю поверхню неперервно згинати, тобто деформувати із збереженням першої квадратичної форми? Для відповіді внесемо функції g і j з рисочкою в рівняння 4,86 і 4,87. Розглядатимемо ці рівняння як рівняння стосовно b і j. Запишемо їх у такому тепер вигляді. Так? І у випадку і дорівнює l дорівнює 1, j дорівнює k дорівнює 2. Та ось в такому, 4,86. Формулах 4,93 у випадку і дорівнює й дорівнює 1, l дорівнює 1, й дорівнює 1, і дорівнює l дорівнює 2. Рівняння 4,92 є алгебрічним рівнянням стосовно b і j. Ми бачимо. Взявши його відносно B2,2 і підставивши B2,2 в правій частині рівняння 4,93, отримує систему диференційних рівнянь типу 4,91, так? Ось. Добре, придивитися, це ми отримаємо саме. Для того, щоб скористатися теоремою Кущі-Ковалевської, яка потребує аналітичності функції f1 і f2, ми маємо, очевидно, поставити умову, що функції g і j з рисочкою були аналітичними в околі деякої фіксованої точки у 0i. Тоді, з вигляду правих частин рівнянь 4,92 і 4,93, випливає, що і функції f1 і f2 будуть аналітичними в околі цієї самої точки у 0i. Затворюємо його Кущі-Ковалевської. Система 4,94 має розв'язок, який залежить від двох довільних функцій двох аргументів. Отже, з такою свободою поверхня сигма з рисочкою може згинатися. У розв'язок системи 4,94 входять, зокрема, і функції b і j з рисочкою, які відповідають поверхні сигма. Чи можна дві довільні ізометричні одна в одній поверхні накласти одна на одну неперервними згинаннями? Чи можна згинанням утворити з однієї поверхні іншу? Це друга задача наша. Відповіді на ці питання є позитивні. Справді, нехай сигма з рисочкою сигма з хвилькою дві такі поверхні, та b і j з рисочкою, та b і j з хвилькою відповідні коефіцієнти других квадратичних форм. Нехай b і j з рисочкою і з хвилькою, які залежать від, мають такі значення, так? Як функції від U1, так? Ми розпишемо просто. Складаємо функцію фі і ій, як лямбда фі і ій з рисочкою від U1 плюс одиничка мінус лямбда фі і ій з рисочкою U1, так? Тут з хвилькою, тут з рисочкою, так? Де лямбда якийсь параметр. Ця функція при L збігається з функцією фі і й від U1, а при лямбда дорівнює 1 збігається функцією фі і й з хвилькою U1, так? Несемо коефіцієнти g і j спільні для поверхні сигма і сигма, сигма з рисочкою і сигма з хвилькою, урівняння 4,92 і 4,93. І зведемо ці рівняння до вигляду 4,94. За теоремою Кущі-Ковалевського знайдемо саме той розв'язок системи 4,94, що вигляду b і j дорівнює b і j від u1 у 2, який задовольняє умову, що b і j від u1 у 0,2 дорівнює фі і j від u1, вважаючи, що t дорівнює u2. Такий розв'язок єдиний. Він залежить від параметра лямбда. Змінюючи параметр лямбда від 0 до 1, ми від поверхні сигма перейдемо наслідок згинання до поверхні сигма з хвилькою. При цьому вважаємо, що положення поверхонь у просторі R3 до уваги брати не треба. Крім того, ми обмежуємося розглядом лише малих кусків поверхні, для яких теорема Кущі-Ковалевської справджується.
При згинанні поверхні права частина рівняння 4,92 залишається незмінною, а отже незмінною залишається також її ліва частина, тобто незмінними залишається дискримінант складення з коефіцієнтів другої квадратичної форми. Це твердження відоме під назвою теорема Ігрегіум-Гаусса. Давайте її сформулюємо. Теорема Ігрегіум-Гаусса. Дискримінант з коефіцієнтів другої квадратичної форми є інваріантом згинання поверхні. Існує така класифікація точок поверхні, про яку ми будемо говорити пізніше. Точки, в яких B1,1 помножити на B2 мінус B1,2 до квадрату більше нуля називаються еліптичними. Якщо менше нуля називається гіперболічними, рівним нулю називається параболічними. Отже, при згинанні поверхні еліптичні точки переходять в еліптичні, гіперболічні в гіперболічні, а параболічні точки переходять в параболічні. На параболічних точках зупинимося окремо. Розглянемо ще один такий випадок. Для параболічних точок, зокрема, належать і точки, в яких B і J дорівнює нулю. Ці точки називаються точками сплощення. Виконується та теорема. Поверхня усі точки якої точки сплощення є площиною. Наведення. Вважатимемо, що B і J дорівнює нулю в рівнянні 479. Тоді виявиться, що всі частині похідні функції R можна подати через перші частині похідні RK. Так, зафіксуємо у 0 і та вектори R0 та RK0, які, як було сказано раніше, усі частині похідні R і J, R і J, K0 можна визначити через RK0. Розглянемо вектор функцію R, яка залежить від зміни U1,2, розкладемо ряд цю функцію, так, в ряд Тейлора, в околі точки у 0 іти, так, R дорівнює R від 0, R, K, D, U, K, плюс 1 друга R, K, L, 0, D, U, K, D, U, L, плюс і так далі. D, U, K, це є U, K, мінус U, 0, Вираживши R, K і 0 через R, K, ми отримуємо, що R дорівнює R, 0 плюс A, K, D, U, 1, D, U, 2 на R, K, 0. Але останнє рівняння є рівнянням площини, яка проходить через точку з радіус-вектором R, 0 і паралельно до векторам R, 1, 0 і R, 2, 0. Ось вони, так? Навпаки, отже, ми показали, що якщо точки є сплощеннями, так, то ця поверхня, поверхня є площиною. Тепер навпаки покажемо, що якщо вона є площиною, то вони є точками. Навпаки, доведемо, що до вільної площини маємо, що B і J дорівнює нулю. В цьому легко переконати, взявши рівняння площини у вигляді Z дорівнює нулю. І знайшовши коефіцієнти другої квадратичної форми за формулами 4,59, які ми рахували для коефіцієнтів другої квадратичної форми. Отримуємо, що всі коефіцієнти другої квадратичної форми площини дорівнюють нулю. Отже, друга квадратична форма площини тотожна дорівнює нулю. А через те, що друга квадратична форма має певний геометричний зміст, оскільки вона тотожна дорівнює нулю при одному способі задання площини, то вона дорівнювати нулю і для двільного іншого способу його задання. Отже, рівність B і J виконується для двільної площини. Усі поверхні, які складаються з параболічних точок, мають коефіцієнти першої квадратичної форми, які задовольняють ось таку умову. Так? Це випливає зразу з рівняння 4,92. Хоча б якими не були ці коефіцієнти, однак рівняння 4,93, так, перетворюється тоді в тотожність, так, ось воно. Значить, оскільки B і J дорівнює нулю. А отже, кожну поверхню, що складається з параболічних точок, можна згином накласти на площині, на площину. Пізніше ми доведемо це твердження ще раз, але інший спосіб, ніж ми це робили зараз. Поверхні, які утворені параболічними точками, називаються розгортними. З того, що двільні дві поверхні з параболічними точками згинання накласти, можна згинання накласти на площину, випливає, що такі поверхні згинання можна накласти одна на одну. Отже, такі поверхні будуть ізометричними одна одні. Ця ізометрія встановлює відповідність між точками поверхні. Якщо, наприклад, дві поверхні σ1 і σ2 накладаються на площину, то відповідними і слід вважати точки, які суміщаються з цією самою точкою площини.
На завершенні цієї лекції знайдемо формули перетворення коефіцієнтів першої та другої квадратичних форм поверхні при перетворенні її внутрішніх координат. Перейдемо від координат у ітих до нових координат, які будемо позначати через у іти штрих. Тут і надалі будемо вважати, що всі індекси, які з штрихами і без них, набувають значить від 1 до 2. При цьому штрих означає, що ми маємо справу з новими координатами. Формула переходу між координатами, ці формули будуть мати ось такий вигляд у іти штрих дорівнює у іти штрих від у1, 2. Ці рівності можна розв'язати стосовно координат у1 і у2, так? Що у іти дорівнює у іти від у1 штрих у2 штрих. Остання рівність є формули переходу від нових координат у іти штрих до старих у іти. Можливість переходу від рівності 4,96 до рівності 4,97 і навпаки означає, що якобіани відмінні у і штрих, так, відмінні від нуля в деяких областях D, яка залежить, яка визначена для U1, U2, так, і D штрих, U1 штрих, U2 штрих, і у яких змінюються параметри U1, U2, або U1 штрих, U2 штрих. Насправді, ці якобіани є обернені один до одного, тобто, що і помножити на і штрих, це є це просто тотожні відображення. Так? Що ми пропонуємо довести точеві самостійно? Перша та друга квадратичні форми φ1 і φ2 є деякими інваріантами, які залежать від вибору параметрів у ітх. А отже, ми маємо, що φ1 – це є ж і й, де у і, де у й, дорівнює ж і штрих, й штрих, де у і штрих, де у й штрих фі 2, б і й, де у і, де у й, дорівнює б і штрих і й штрих, де у і штрих, де у й штрих, але де у і дорівнює де у і на де у і штрих помножити на де у і штрих. І відповідно де у й дорівнює де у й на де у й штрих на де у й штрих. Підставивши значення в рівності 4,98 і зіставивши коефіцієнти при однакових ступенях де у і де у й, отримуємо, що де і ж і штрих й штрих дорівнює де у і на де у і штрих, де у й на де у й штрих, ж і й, і б і штрих й штрих дорівнює д у і на д у і штрих, д у й штрих, б і й. За цими формулами змінюються коефіцієнти першої та другої квадратичних форм при перетворенні внутрішніх координат поверхні. Також формули, ці формули треба розуміти так. Усі функції ж і й і б і й замість координат у іти необхідно підставляти їх значення за формулою 4,97. Значить, і знайти частині похідні функції у ітих за новими координатами. Отримуємо в правих частинах рівності 4,99 деякі функції від змінних у і у 1 штрих, у 2 штрих, які будуть новими коефіцієнтами першої та другої квадратичної форми. Та обставина, що функції ж і й, б і й при переході до нової внутрішньої системи координат змінюється за формулою 4,99, так? Дає нам підставу назвати сукупності цих функцій двічі коваріантними тензорами. Відомості про тензори та їх властивості читач може знайти в кожній монографії з тензорного аналізу чи тензорного числення, який ми подаємо в списку літератури. Надалі ми будемо називати тензори Ж і Й і Б і Й відповідно першим та другим фундаментальними тензорами поверхні. З того, що Ж і Й дорівнює Ж і Й і Б і Й дорівнює Б і Й, випливає, що Ж і штрих Й штрих дорівнює Ж і Й штрих і штрих і Б і штрих Й штрих дорівнює Б і Й штрих і штрих. Тобто симетрія тензору відносно індексів І Й має інваріантний характер. Також до рівності 4,99 випливають такі форми для перетворення дискримінантів першої та другої квадратичних форм.
відповідно до дискримінантів тензорів цих форм. G1 штрих 1 штрих G2 штрих G2 штрих мінус G1 штрих G2 штрих до квадрату дорівнює і штрих до квадрату, так? B1 штрих 1 штрих B2 штрих 2 штрих мінус B1 штрих 2 штрих до квадрату дорівнює і штрих 2, так? І у початкових позначеннях формул перетворення 499 коефіцієнтів першої і другої квадратичної форми, ці формули набувають відповідно ось такого, там, де формула ось перетворює, переходу, так? А ось наші коефіцієнти першої квадратичної форми в нових системі координат, ну, відповідно, коефіцієнти другої квадратичної форми в новій системі координат і в старих системі координат відповідно. Що ж, дякую за увагу. До побачення.